Спитайте у будь-кого із жителів Одеси, яка вулиця у вашому славному місті є головною, найбільш популярною серед городян і туристів, і практично кожен із корінних одеситів скаже: «Ви мене дивуєте, шановний, однозначно Дерибасівська». Дискутувати не варто, про це відомо навіть немовлятам. Що ж, не будемо сперечатися із місцевим людом і ми. Одеситів не переговориш, коли йдеться про їхнє рідне місто. Це відомо всім. Краще давайте но здійснимо невеличку прогулянку ще однією, не менш відомою вулицею Південної Пальміри, яку тут називають першою після Дерибасівської. Такий у одеситів специфічний гумор. Що, заінтригували? Добре, добре. Не будемо більше виснажувати вас недомовками і натяками, а мовимо, як воно є. Люди, яким пощастило народитися у цьому чудовому місті на березі Чорного моря, другою за важливістю і історичною значимістю вулицею Одеси вважають Пушкінську. Одного чудового осіннього дня вирішили прогулятися нею і ми. Так ось, оспівана у піснях і віршах Пушкінська знаходиться між залізничним вокзалом і Приморським бульваром. Це широка і добре відома своїми історичними пам'ятниками і архітектурними спорудами вулиця, яка, так само як і уславлена Дерибасівська, по праву вважається однією із візитних карток Південної Пальміри. Одесити кажуть так: якщо Дерибасівська – це затишна вітальня нашого міста, то Пушкінська – його парадна анфілада. Десантувавшись на привокзальній площі і зробивши перші кроки під густою кроною знаменитих одеських платанів, ви одразу ж починаєте милуватися чудовою гранітною бруківкою Пушкінської. Свого часу її виклали каменярі-італійці, яких запросили до Одеси. Скільки років кануло у Лету із тієї пори, а дорожнє покриття тримається і досі. І немає чому дивуватися, адже працювали нащадки Ромула і Рема у Одесі не за страх, а на совість. Недарма у часи Пушкіна ця вулиця називалася Італійською. Якщо крокувати нею від залізничного вокзалу до Приморського бульвару, то на очі трапляться не менш цікаві вулиці. Мала Арнаутська, Велика Арнаутська, Ремесленна, Базарна. Скільки цікавих історій пов'язано із ними. Просто часу не вистачить, аби всі їх розповісти. Нагадаємо лише, що саме на Малій Арнаутській, якщо вірити Остапу Бендеру і Золотого Теля Ільфа і Петрова, виготовлялася вся одеська контрабанда. На розі вулиці Буніна, колишньої Поліцейської і Пушкінської, ось вже друге століття поспіль, один напроти одного, височіють творіння архітектора Бернард Даци. Цей італієць добре знав свою справу. Ось так виглядала нова біржа. Торгували цінними паперами у цьому приміщенні у минулому столітті. А нині тут розміщується Одеська філармонія. А це вже готель «Брістоль». Колись він мав іншу назву – «Гостиниця Красна». Соціалізм не витримав змагання із капіталізмом, отож Брістоль знову вдягнув на себе вишуканий фрак аристократа. Цим споруда немовби підкреслює – я готель вищого рівня, а не якийсь будинок колгоспника. Буквально в двох кроках від фешенебельного Брістоля – пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну. Цього генія літератури у Одесі шанували завжди. Та й тепер він у великій пошані, адже життя поета було міцно пов'язане із Південною Пальмірою. Він прогулювався по вулиці Італійській десятки разів під час заслання до Бесарабії. Туди літературний геній із Петербурга вирушив на тимчасове місце проживання за велінням самого імператора, якого дуже прогнівили вірші поета. У цьому будинку колишній готель «Норд», класик світової літератури, неодноразово зупинявся. І, кажуть, добре розслаблявся тут разом із друзями-одеситами. Нині за спиною бронзового Олександра Сергійовича – музей його імені. Вулиця Жуковського, Грецька, Дерибасівська також перетинають уславлену Пушкінську. І про кожну із них можна відзняти окрему програму. Цього разу ми цілком свідомо, враховуючи брак ефірного часу, не будемо детально зупинятися на кожному відтинку Пушкінської, а не квапом підемо далі, у напрямку до моря. Так виглядає велична споруда морського музею. Він розміщується у колишньому англійському клубі.
У часи Пушкіна тут відпочивав місцевий бомонд. Збереглася інформація, що тут веселився також і рідний брат геніального поета – Лев Сергійович Пушкін, колишній митник і майор у відставці. Мабуть, було за що гуляти. Невеличка зупинка біля всесвітньо відомого фонтанчика «Діти із жабою». Цей витвір мистецтва французького скульптора Макса Блондо дуже люблять одесити. Бачите, із яким ентузіазмом організовую чергову фотосесію. Втім, небагатьом городянам відомий той факт, що свого часу цю симпатичну скульптурну групу революційні матроси вкрали з дачі відомого одеського мільйонера і мецената Маразлі. Поцупили, а потім після розбору польотів встановили якраз напроти Одеського оперного театру. А ось так виглядає споруда археологічного музею. Це справжня перлина у історичній короні приморського мегаполіса. Під дахом археологічного музею зберігаються старожитності світового рівня. Щодня споруду, побудовану у античному стилі, відвідують сотні туристів. Серед них чимало зовсім юних шанувальників історії. Втім, і підростаюче покоління, і їхні батьки перед тим, як потрапити до музею, хоча б на кілька хвилин зупиняються біля ідеальної мармурової копії античної статуї Лаокоона. Цікаво, що цю скульптуру, напевно, щоб двічі не їздити туди-сюди, також прихопили із собою з дачі багатія Маразлі одеські матроси у роки Жовтневої революції. Відтоді статуя Лаокоона встановлена на цьому місці за кілька десятків метрів від Приморського бульвару. Ось така вона, вулиця Пушкінська, неповторна вулиця чудового міста Одеси, куди ми повернемося ще не раз. Але це буде вже зовсім інша історія. Дочекайтеся!